OMTV.ua про головне. В своем новом посте Политико пишет, что до сих пор остается неясным, регулярно ли Каллас ест кашу или на самом деле ее завтрак все-таки иногда попадают русские люди. Накануне обе палаты французского парламента дружно одобрили стратегию Макрона по Украине. Это те самые гарантии безопасности, которые французский лидер дал террористу Зеленскому. При этом газета «Le Monde» пишет, что голосование было скорее символическим. Таким образом, Макрон хотел показать, что все партии поддерживают его желание усиленно помогать Украине. В высокопарном стиле «Мадам и месье, мы сможем» выступил и французский премьер Атталь. От имени правительства Франции с трибуны Национального собрания я говорю это из глубины души, которая болит у французов. Слава Украине! А в пятницу Макрон собирается дожимать уже Олафа Шольца. На встрече в Берлине они обсудят различные нюансы в одном техническом вопросе по Украине. Так туманно выразился представитель Шольца. Что за нюансы, чиновник не уточнил, но издание «Политика» услышало так. Из-за Макрона долго копившаяся напряженность начала закипать, и осторожный Шольц противостоит любым планам использовать сухопутные войска европейских стран на Украине. Лидеры рассчитывают, что встреча станет демонстрацией единства после напряженного периода, когда франко-германские трения по поводу Украины переросли в открытую вражду. Макрон даже отложил давно запланированный визит на Украину из-за напряженности в отношениях с союзниками. Насколько у них получится продемонстрировать единство, сказать сложно. Накануне встречи ливерный канцлер топнул ногой и сказал, что немецких солдат, а также немецких таурусов Украине не видать. Благоразумие – это не слабость. Исключено, что мы поставим на Украину такое вооружение. Это та граница, которую я, как канцлер, не хочу переступать. Я считаю, что ни один немецкий солдат не должен оказаться на Украине. Голова Украинского центра безопасности и співпраці Сергей Кузан на связи с нашей ранковой студией. Пане Сергею, доброго ранку, слава Украине. Доброго ранку, героям слава. Хотів розпочати, власне, про два повідомлення. Вони – це два повідомлення західних поважних видань, голосів, але західних. Один – це інститут вивчення війни, який вже декілька публікацій дає з аналізом подій про те, що літо може бути дуже гарячим по всій лінії фронту, бо русські готують величезний наступ, пишуть вони. А видання «The Telegraph» пише, що ще тиждень-два – і можуть закінчитися, наприклад, ракети і інші набої до західних систем протиповітряної оборони. От я співставляю ці дві речі докупи в часі і вас запитую, б'ють тривогу, стимулюють своїх політичних керівників більше допомагати ЗСУ, чи це реальна загроза? Ну, тут і один, і одна, і друга відповідь, вони мають місце. Тому що, справді, б'ють тривогу для того, щоб стимулювали більше допомагати, тому що очевидно, що всі на Заході налякані ситуацією, яка тривала у нас від початку цього року. Тобто, фактично, коли був перекритий доступ до снарядів, коли у нас відбувався снарядний голод, і саме це стало єдиною причиною, чому ми не змогли втримати Авдіївку, коли нам довелося відступити. І саме це стало причиною, чому ми в лютому місяці почали вибірково просто вражати російські цілі, попри те, що розвідка надавала в 5-6 разів більше даних про цілі, які вже були готові до ураження. Однак норма витрат боєприпасів була, звичайно ж, обмежена в кожної бригади, в кожного підрозділу. І тому ми бачимо таку досить нормальну, здорову кампанію. Я лише зауважу, що такі повідомлення відбуваються на тлі кількох майбутніх міжнародних самітів, зокрема і наради в форматі «Рамштайн», яка вже буде 20-ю, і на якій буде особисто міністр оборони Ллойд Остін. І тому правильно, що і британське поважне видання, тобто це «The Telegraph», воно дійсно поважне видання, і, власне, і Американський інститут вивчення війни, так би мовити, в унісон подають цю інформацію і цим самим окреслюють майбутні питання, які будуть вирішені, вже мають бути вирішені вже протягом найближчих кількох днів.
звичайно ж, нікуди не зникала потреба в засобах протиповітряної оборони, в ракетах, в протиракетах, в взагалі в пускових установках до систем ППО. Це те, про що, власне, ми, ну, як Україна, постійно наголошуємо до Заходу, що якби ми мали би достатню кількість пускових і снарядів на кожній ділянці фронту, то ми би змогли нівелювати перевагу росіян в оцих бомбардувальниках Су-34 і в їхніх КАБах. І от це стане, звичайно ж, можливо, головним питанням майбутнього Рамштайну. Ну і це пов'язане питання із тим самими наступальними діями, коли, ну, власне, вже європейці хвилюються, бояться, щоб не було повторення ситуації з зимою. І якщо будуть і далі затягування із постачанням боєприпасів, то природно, що росіяни матимуть час, це головний ресурс, якого вони потребують, це саме часу, щоб накопичитись і вже, можливо, в другій половині літа спробувати відновити свої наступальні дії. Ось цієї ситуації не треба допустити. І єдина, взагалі, єдиний інструмент, як ми можемо ці плани росіян зірвати, це більше снарядів піхотних на землю і більше снарядів протиповітряних, так би мовити, нашим повітряним силам. Якщо ці дві умови будуть виконані, а схоже, і все йде до того, що вони будуть виконані, вже найближчим часом ці процеси почались і вони йдуть досить добре, то, звичайно ж, плани ворога будуть зірвані. Тобто це мова не йде про те, що ворог відмовиться від своїх наступальних кампаній, але, як мінімум, ось в кінець березня його наступальний потенціал, він вичерпується. Це за даними нашої розвідки, ну і, звичайно ж, ми бачимо по полю бою. Отже, росіяни потребуватимуть принаймні кількох місяців для того, щоб знову накопичитися для нової наступальної кампанії. Оце й буде наше вікно можливостей. От наскільки ми зможемо ним скористатися, все залежить від західних партнерів, від їхньої оперативності. І якщо дійсно всі заявлені обіцянки будуть виконані, ми просто-напросто зірвемо плани ворога і не дамо їм накопичитись для майбутнього наступу. Нехай так і буде, пане Сергію. Знаєте, 60 років тому, коли весь світ зачитувався щойно виданою Дюною Герберта, я думаю, що вони навіть не припускали, от мене 60 років, і це фактично стане реальністю. Іде війна переходить під землю, в небі постійно щось літає, і ті, хто на землі, просто-напросто, от тільки чуючи будь-який звук, одразу спускаються в підземелля. Чи ви бачите, що ця війна, яка зараз є між Росією і Україною після їхнього нападу, власне, переходить в те русло, що доведеться ховатися і, власне, боротися звідти? Ну, ви досить правильно зауважили тенденцію, тому що з'явився новий вид зброї, який змінює хід війни. От так само, як дрони змінювали хід війни, і тепер і змушують додаткові набудовувати укріплення, додатковий захист до всієї рухомої техніки, додатково ховатися, тобто не можна вже розташовуватися просто десь в наметах, що ми ще дуже добре пам'ятаємо, з 14-го року дуже спокійно будь-які і з'єднання і ворога, і наші розташовувалися в наметах, і діяла фактично лише артилерія. Ну і вишенка на торті з сьогоднішнього дня – самоліти Люфтваффе. На фоні, як вони говорять, угрози нападіння Росії начнут патрулювати воздушне пространство стран Балтії, 6 істребителів Єврофайтера і около 200 німецьких солдат уже зараз розміщені на латвійському воєнному аеродромі Лієльварде. Голосом разума виступив глава МІД Венгрії Сіярто, заявив, що страни НАТО повинні збіжати столкновення з Росією, в противному випадку Європу, а за ней всю планету, как он выразился, накроют ядерный пепел.